Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, 2 вересня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку – коротко про основне. Про реакцію краєвої влади на вимоги пікетувальників, які зібралися під Чернівецькою ОДА минулого тижня, розповів губернатор Олександр Пищук. Правоохоронцям знадобилося менше 2 годин, аби затримати підозрюваного у вбивстві пенсіонерки. Працівники комунального підприємства «ТРЕС зеленого господарства» взялися за прибирання території парку Шіллера. Про реакцію краєвої влади на вимоги пікетувальників, які зібралися під Чернівецькою облдержадміністрацією минулого тижня, розповів губернатор Олександр Фищук. Окрім того, під час прес-конференції очільник краю зазначив, що заклади освіти повністю готові до нового навчального року та опалювального сезону. Які ще теми були порушені під час прес-конференції, знають наші кореспонденти. Цьогоріч в перший клас пішло майже 11 тисяч учнів. Всього ж навчаються 97 тисяч школярів. Губернатор зазначив, що усі заклади освіти готові до нового навчального року та до опалювального сезону, адже було проведено необхідні роботи. Десь закрадалась думка стосовно того, що у нас нерівні відношення до громадян України, до меншин румунських, значить. Коли я їм розказав ситуацію, в тому числі озвучив цифри, де виділено фінансування на школу Йорданешти 20 мільйонів, на Сторожинецький район 18 мільйонів, на Грицаївський район 7 мільйонів, це сугубо на ці об'єкти, в них питання відпало. Прокоментував Олександр Фищук і мітинг під стінами Чернівецької облдержадміністрації. Серед вимог пікетувальників було люстрування деяких чиновників. Я вже подав подання і на Дзюбу, і на Гаха. І, до речі, Гах вчора, я ще не маю інформації, Гах вчора поїхав туди на звільнення. Він написав сам, добровільно-примусово, під нашим тиском, написав заяву на звільнення і поїхав на звільнення. Дзюба, це по Дзюбі. По Гаху ще відповіді звідти немає. Що стосувалося мустеце, те, що Василь Іванович піднімав там і так далі, значить, ми не давали. Зараз направили теж на генерального прокурора, бо це їхня компетенція. Йшла мова і про лісову галузь краю. Фищук зазначив, що підтримує ідею звільнення керівника одного із лісгоспів області. А ось те, що на Буковині є масові незаконні вирубки лісу, заперечив. Зрізали там 18-20 дерев, ну хтось їх зрізав, а знайти не можуть правоохоронні органи. Про те, щоб на сьогоднішній день говорити, що це робиться масово і там вирізаються незаконно рубки, виділяються по 200, по 100 гектарів, чи по 50 гектарів, чи навіть по 10 гектарів, такого немає. Це ж все прозоро, це все перевіряється, і кожен сьогодні має можливість це зробити. І комісії дві, які працювали, які приїжджали сюди, жоден факт, те, що зверталися до них, вони практично нічого не виявили. Окрім цього, губернатор запевнив, що Чернівецька облдержадміністрація відкрита, і кожен буковинець може звернутися, аби вирішити актуальні проблеми. Ольга Колодницька, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Кому в Україні жити не дуже, може спробувати виграти грін-карту. Американська лотерея, після якої щасливчики отримують право жити і працювати в Сполучених Штатах Америки, стартує 1 жовтня. Хто і в який спосіб зможе взяти в ній участь, розповів в інформаційному центрі «Вікно в Америку» віце-консул США Сергій Ольховський. У минулому році від України надійшло 880 тисяч заяв на отримання грін-карти. З них виграли 4,5 тисячі. А скористалися правом поїхати і того менше – 1/3. Фахівці кажуть, це тому, що процедура оформлення усіх документів після отримання візи триває ще 2 роки. Незалежно від цього, Україна знову включена у перелік держав, чиї громадяни можуть брати участь у розіграші. Щоб подати заяву, ви повинні мати середню освіту. І це все. Це повна середня освіта. Повна середня, закінчили як мінімум. Як ви не закінчили, ви маєте мати 2 роки технічної
такі роботи. І там на сайті це розповідає. Сайт, про який іде мова – офіційний портал посольства Сполучених Штатів Америки. Крім середньої освіти, заповнювач повинен включити усіх членів своєї родини, кому ще не виповнилися 21 рік, у заяву. Якщо його дружина чи чоловік також має атестат про повну загальну середню освіту, вони можуть подавати заявку незалежно один від одного, але тільки одноразово. Коли ваша заявка буде прийнята в електронному вигляді, ви отримаєте номер підтвердження. Його потрібно зберігати, бо через декілька місяців заявники зможуть перевірити в електронній системі, виграли вони чи ні. Головне, щоб ви зрозуміли, вам ніхто не буде повідомляти, що ви виграли. Ніхто з посольства, ніхто з Америки, ніяке агентство нам не буде присилати або пошті, або по імейлу, що ви виграли. Ви самі повинні, після того, як ви зробите заяву, ви отримаєте код. Це буде ваш код. І з цим кодом ви потім уже у травні наступного року перевіряєте. Як ви отримаєте від когось, яке свідомлення? Це не від нас, це як хто хоче заробити від вас грошей. Сергій Ольховський попередив, подача заяви абсолютно безкоштовна. І якщо хтось намагається здерти гроші за її оформлення, це шахраї та аферисти. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». А через аномальну спеку в кількох навчальних закладах Чернівців на урочистостях із нагоди Дня знань знадобилася швидка медична допомога як учням, так і вчителям. Про це повідомив начальник міського управління освіти Сергій Мартинюк. Зокрема, бригади швидкої викликалися до військово-спортивного ліцею, де погано стало одразу 7 учням. Також медикам довелося працювати у школах номер 31 та 39, в гімназії номер 4, в гімназії номер 5 допомога знадобилася заступнику директора та учню. Нагадаю, раніше міський голова, зважаючи на аномальну спеку, доручив скоротити тривалість усіх першовересневих урочистостей до 25 хвилин та забезпечити їх супровід медиками. Загалом, школи міста цього року відкрили свої двері для майже 24 тисяч учнів, із них 2854 – першокласники. Гори сміття, нескошена трава та лежачі сухі дерева. Працівники комунального підприємства «ТРЕС зеленого господарства» взялися за прибирання території парку Шиллера. Наразі роботи майже завершені, але комунальники переконані – сміття зникло ненадовго. Детальніше про занедбання парку. Дивіться далі. Приводити парк Шиллера до порядку працівники ТРЕСТу розпочали ще у серпні. Нині ж підприємство займається вивезенням скошеної трави та сухих гілок. Однак роботи ще багато. Підприємство проводить тут покіс трави і вирізання самосіву. Що було зроблено це в серпні місяці, на сьогоднішній день ми вивозимо, це все прибираємо. Десь не вистачає часу і можливості зразу вивезти було. Попри те, основним фактором занедбання території парку є саме людський, зазначає директор підприємства. Значна частина відпочиваючих залишають по собі чимало пляшок, пакетів та іншого сміття. Дійшло вже до того, що сюди чернівчани звозять як побутове, так і промислове сміття, перетворюючи зелену територію для відпочинку у смітник. За останній місяць його дуже-дуже багато назбиралося. Минулому місяці і неодноразово вже було просто в мішках вивезено побутове сміття, і ми були навіть самі шоковані, просто кульки з фатіном. Якесь, ну, приватне підприємство чи яке, просто привезли кульки з сміттям, з фатіном. Боротися із засміченнями працівники ТРЕСТу намагались, перекопуючи дорогу, аби не було змоги заїхати до парку автомобілем. Встановлювали і два смітники на виходах, однак і ті вкрали. Основною проблемою залишається те, що мало кого хвилює доля парку, зазначає директор підприємства. Не всі адекватно і реагують на дані зауваження і починають працівникам і десь в якійсь мірі, так скажу, хамити і сказати, це твоя робота, от бери і прибирай. Це також є в нас така проблема. Вирішенням цієї проблеми може стати участь активної громади міста або ж найняті владою чергові за територією. А поки що працівники ТРЕСТу чекають чергового повідомлення про гори сміття. Іван Бочулинський, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Він був здібним до навчання та дещо замкненим у собі хлопцем. Так про Ігоря Гуменюка, якого наразі підозрюють у вбивстві нацгвардійців, розповідають у рідній школі. А батьки хлопця і досі не можуть повірити, що їхнього сина підозрюють в тому, що
Він кинув бойову гранату у натовп, внаслідок чого було поранено десятки людей та вбито трьох нацгвардійців. Нагадаємо, що 31 серпня цього року біля стін Верховної Ради України, де нардепи в першому читанні проголосували за закон щодо змін до Конституції, трапилися зіткнення між членами Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та нацгвардійцями. Ігор Гуменюк народився у селі Жабинці, що на Хмельниччині, і до 9 класу навчався у місцевій школі. Його вчителі й досі не можуть змиритись з думкою, що ця людина могла зашкодити іншим. Адже пам'ятають його доброзичливим, патріотично налаштованим учнем, щоправда, дещо замкненим у собі. Звичайно, що всі вчителі були шоковані. Шоковані, і ніхто в це не може повірити. Дитина була спокійна, врівноважена, був відмінником, гарно навчався. Трошки такий зосереджений на історії більшість, цікавився дуже історією, політикою, замкнутий трішечки був. А так, доброзичливий, мав багато друзів. Нічого поганого я про нього не можу сказати. Він спілкувався з учнями, але більше він був якби такий сам. Любив дуже сидіти в комп'ютері, в книжках. А в класі він спілкувався зі своїми однокласниками, багато дуже читав літератури. В соціумі він від себе адекватно, нормально. Вчителька біології Жабинецької школи розповіла, що Ігор одним із перших поїхав на Майдан. А коли почались протистояння на сході країни, вирішив, що буде захищати свою державу до останнього. І на патріотичному стенді школи знаходиться його ім'я. Одним із перших добровольців, які пішли в АТО, був Гуменюк Ігор Володимирович. І ось він, коли приходив у відпустку, ми з ним організували зустріч. Він багато розповідав про АТО, про свою участь там, і виявляв великий патріотизм. При зустрічі з дітьми в нього в очах було багато патріотизму. Мати Ігоря Гуменюка про арешт сина дізналась з новин і досі подробиць справи не знає. Після ув'язнення від Ігоря був лише один телефонний дзвінок, в якому він запевнив батьків, що все буде добре і щоб вони не хвилювались. Не вірю просто, що це він. Мені кажеться, що це якась підстава, більше нічого. Боровся за правду і пішов, навіть не довчився в інституті, пішов туди, рік лишилось, не довчився, пішов воювати добровольцем. Я йому говорила: Ігор, довчися, будеш мати роботу, все чого ж. Каже, якщо не я, то хто? Кажу: Ігор, ну можу ж бити, всяка ситуація. Каже, я за Україну життя віддам. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Правоохоронцям знадобилося менше 2 годин, аби затримати підозрюваного у вбивстві пенсіонерки. Мешканець Глибоцького району проник до будинку потерпілої із метою крадіжки. Однак жінка помітила зловмисника. Чоловік накинувся на пенсіонерку та завдав смертельного удару ножем, після чого покинув місце злочину. Детальніше знає Дар'я Товпіч. Днями на спецлінію 102 надійшло повідомлення, що у селі Черепківка на подвір'ї власного господарства виявлено тіло 69-річної місцевої мешканки. Під час відпрацювання раніше судимих правоохоронцям вдалося встановити, що буковинку позбавив життя 67-річний мешканець села Старий Вовчинець. Був раніше судимий за вбивство і почали перевіряти його на причетність до вчинення злочину і встановили, що даний злочин все ж таки вчинив він. В той же день цього жителя було затримано в порядку статті 208 КПК України і згодом протягом доби оголошено про підозру учинення умисного вбивства та обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту. З'ясувалось, що потерпіла була знайома зі своїм кривдником. Він неодноразово бував вдома жінки та знав, що вона проживає одна. Чоловік проник у будинок старенької з метою скоєння крадіжки, та жінка почула, що в помешканні хтось нишпорить. Коли зловмисник зрозумів, що його викрили, на виході з будинку завдав декілька ударів ножем господині. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка померла. На даний час досудове слідство триває, перевіряється версія мотиву вчинення злочину, яку висунув сам підозрюваний, а також ті версії, які висунув орган досудового слідства. На даний час однозначно сказати про те, що мотив вчинення злочину доведений і встановлений неможливо, але це буде зроблено за результатами проведеного досудового розслідування. Наразі чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Творчість не має меж. У дворику на вулиці Університетській в Чернівцях молодь розписала поетичними рядками фасад будівлі. Ініціатори цих робіт запевнили, що і надалі будуть впроваджувати поезію в громадський простір. Де з'явиться новий арт-об'єкт? Дізнайтесь із наступного сюжету. Римовані рядки сучасних українських письменників, зокрема і буковинських, знайшли нове мистецьке полотно, а саме фасади занедбаних будинків. Більшість людей в повсякденному житті доволі рідко стикаються з поезією. Тут ми зробили так, щоб людям було, які приходять тут, було просто неможливо не зіткнутися з нею. Отак, учасниками проєкту є молоді чернівецькі художники, активісти. Одна з останніх робіт знаходиться у дворику на вулиці Університетській. Координатор проєкту Ольга розповідає, що місця для розпису знаходять спонтанно. Ідея не нова, вірші на стінах ви можете побачити в дуже багатьох містах Європи, в Україні, в Києві, в Львові. І, в принципі, так і прийшла ця ідея. Я побачила в Львові, подумала, чому б нам не зробити таке саме в Чернівцях, тим паче, що Чернівці – це така неоголошена столиця поезії, тому що в нас тут фестиваль «Меридіан Чернівця», от віршів на стінах досі немає. Я вирішила заповнити цю нішу. Новий арт-об'єкт незабаром з'явиться на вулиці Івана Франка. Художник Максим розкрив деякі секрети своєї роботи. Все бюджетно, дуже просто насправді. З акрилу графіт стирається зовсім просто, фактично схоже на малювання на папері. З тією різницею, що коли ти типографіш на папері, це горизонтальна поверхня, а тут вертикальна. Трошки затикають руки, але нічого так. Можна справлятися. І щоб трекінг під такий формат, щоб нормально сприймалося і там з метру, і з 5 метрів під кутом, трошки важко. Вирахувати математично це майже неможливо, доводиться орієнтуватись на власні відчуття. Ініціативу молоді по розпису фасадів будинків міська влада підтримала ще на початках. Бачимо реалізацію такого проєкту. І виявився, що він досить досконалий, як на мене, він досить цікавий, досить вибрана цікава цитата з поетичного твору української поетеси. Я думаю, що такі роботи однозначно місту потрібні, і ми надалі запускаємо також за ініціативи міської ради подібні проєкти. Ви знаєте, що працює проєкт «Мертві поети оживають» за участю німецької сторони. А от що думають чернівчани про віршовані надписи на будинках? Творчі ідеї, творчий смисл це добре. Не що-небудь якусь карикатуру, от ви бачите там, що-небудь написано. Це хоча б смисл якийсь і красиво. Нормально. Як люди дають добро на таке, то це можна, це ж творче. Не варто. Чому? Ну, якщо розмальовувати, то це повинно бути естетично. А це що? Може й варто, але робити це гарно. Якщо стіна дуже гарна, страшна, то її варто замалювати, щось приємне написати. А якщо будинок чистий, гарно розмальовувати, я вважаю, що не варто. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.